Привіт усім, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з Києва, з України. І вже сьогодні 27 травня. Так, дуже швидко добігає весна до свого завершення. І я нарешті вийшла до вас для того, щоб познімати натхненне відео. Сьогоднішнє відео планується бути таким, знаєте, натхненним, бо хочу показати вам багато подарунків і покупок, які зі мною сталися за ці тижні. І, можливо, покажу вам щось із своїх процесів. От, в кадрі ви бачите, моя квіточка улюблена. Вона дуже розрослася і не можу не тішитись, тому що вона така пишна стала і в такому яскраво салатовому кольорі прикрашає мій робочий куточок. От. Думала, в кадрі будуть цього разу зовсім інші квіти, так? Бузок вже відквіт, відцвів, перепрошую. Минулого разу я знімала відео якраз з бузком. І ви знаєте, він тоді ще дуже довго простояв. І цього разу я думала, що, можливо, вже будуть або півники, або півонії. Але ніяк не можу я дійти до базарчику, щоб придбати ці квіточки. Дуже люблю квіти по сезону і стараюсь так їх мати для того, щоб був настрій. А якщо ми вже з вами заговорили за квіти, то хочу показати вам зараз ось таку свою орхідейку. Вона малесенька була, і ось за цю весну вона потихеньку, помаленьку наростила стрілочку і наростила такі маленькі бутончики. І подивіться, як за декілька тижнів, буквально за ці тижні, вже скільки бутончиків порозкривалося. Буквально вчора і сьогодні відкрився ось цей останній бутончик орхідейки. Мені подобається, що вона така невеличка і що вона біла з рожевим. Думала, що буде вона прикрашати наш кадр, але вона така якась малесенька, тому я її поставлю назад зараз. І в мене, покажу вам в кінці, ще одна орхідейка пустила стрілочку. Це вже буде в кінці. Що ж, про квіти поговорили. Отже, насолоджуйтесь в кадрі цієї квіточку. Це венерине волосся. Я її чомусь називаю, як бабця назвала, берізка. Я не знаю чому, вона трохи схожа листячком своїм на берізку. Можливо, ви зі мною не погодитесь, але це не є суттєво. Трошки так далі її поставлю. І це не є так суттєво. Головне, щоб квіточка радувала око. І дивіться, в кадрі я її поставила, вона тут чудово виглядає. Отже, є в нас місце для показу. Що ж, поїхали. Хочу зараз з вами поділитися радістю однією. До мене пару тижнів назад прийшла посилочка від моєї подружки з Чернівецької області. Ми з нею випадково познайомилися, вона теж має свій YouTube канал, я залишу посилання. І ми з нею обмінюємося подаруночками, посилочками, тому що дуже любимо теж тему ботаніки, тему вінтажності, рослин, і так наші смаки дуже зійшлися. І ми не могли потішити одне одну, не потішити одне одну подарунками. Так, я навіть не знаю, з чого почати, але, мабуть, почну з цієї книжки. Буду дуже швиденько, щоб не затримувати. Всім відома Джил Берклем і її «Осіння історія». Дуже класна книжечка, я її ще не читала, але переглядала. І вона в таких, знаєте,
осінніх кольорах, і все так промальовано ілюстрації. Знаєте, що десь є вишивка, ось це мені дуже сподобалось, така прямо осіння-осіння. А якщо ви десь бачили наборчики на цю тему, то дайте мені знати. Так, отже, така книжечка «Осіння історія». Вони є в різних варіаціях, перекладах, і я бачила саме в англійському. Ну, мені Таня надіслала українською мовою. Дуже-дуже вдячна, я такі речі дуже люблю і ціную. І з цією авторкою я не знайома, так щоб дуже на слуху в мене це ім'я було, але щоб так знати, то я не знала. Але тепер маю таку книжку, і у мене є можливість дізнатися про неї більше. Так, ще Танюша мені надіслала ось такі вирізки ботанічних ілюстрацій. Дуже вони красиві, і я не знаю, їх треба буде якось гарно застосувати в своєму інтер'єрі. Такі постери, я знаю, що дівчата прикрашають, як панно роблять. Ну, я ще буду думати, але тут усі квіти, які мені дуже подобаються. І таку красу я маю. Так, далі. Танюша надіслала мені ось таку коробочку з печивом. Ну, ви знаєте, що печиво давно вже з'їдене, вже воно не втерпіло до сьогоднішнього дня, але коробочка дуже гарної якості залишилася. І ось тут бачимо зображено пекарня, булочки, так, продають. І в тому стилі, що мені подобається. І, звісно ж, я її залишу собі для різних вишивальних штук, вишивальних дрібниць, і буду туди складати. Боже, скільки у мене вже тих коробочок. Ну, ви знаєте, що коробочок, як ігольничок, як і інших приладь, багато не буває. Так, добре, поїхали далі. Ще мені до пари Таня надіслала ось таку тарілочку. Боже, яка це краса. Це або такий будячок, в народі, як його називають, або розторопше, не знаю, підкажіть. І ось така чашечка, кухлик. Ну, все дуже класно. І, дівчата, ви не повірите, у мене, зараз вам покажу, виявляється, до пари був ось такий, і є такий наперсток, бачите? І я така, особливо він до чашечки дуже підходить, я така думаю, ну, мені таке не подобається, я більш по трояндам, по вишуканому. А коли мені прийшла ця чашечка і ця тарілочка, то я зрозуміла, що нікуди його дівати не потрібно, поставлю і буду милуватися. Так дуже, Таня, ти потрапила в саме серденько. І ця тарілочка, вона може висіти, і ви можете тут побачити маркування. Я, знову ж таки, його не дослідила, не було в мене цього часу. Дякую моїм підписникам, які дуже уважні. На минуле відео теж мою шкатулочку дослідили, розказали мені, звідки вона, якого року і чим вона цінується. Я дуже вам вдячна, що ви цим цікавитесь і мені пишете. Ви дійсно, дівчата, не завжди в мене є на це час, і мій канал не про це, але я не можу не показати вам вінтажні знахідки, бо я таке люблю і хочеться мені поділитися. А так, щоб досліджувати, ну, я дуже перепрошую, можливо, це мій мінус, але вже як є. То кому цікаво дізнатися, звідки ця тарілочка, то ось тут маркування. Ви собі можете подивитися. Ну, я, можливо, якось це зроблю у вільний час, але часу дуже-дуже мало. От. То ось така красунечка у мене є. Я ще не знаю, де її використати, чи буде вона в мене висіти, чи буде як тарілочка для бісеру, але точно знаю, що вона мені дуже подобається і дуже вона підходить під мої деякі ось такі речі. Так, поставлю вам тут, щоб ви могли милуватися також. Туди подалі. Так. Ще була в подаруночку ось така свічечка з магнолією.
Тут запах, дівчата, я не можу вам його передати, але скажу, що він такий тоненький, витончений і наче пудровий трохи. Запах магнолії, хоча я насправді не дуже пам'ятаю, як магнолії пахнуть, чи взагалі вони пахнуть. Ну, напевно, що пахнуть. Так. І ось така свічечка для затишку не може мене теж не потішити. Ще йдемо далі. Зараз покажу швидесенько. Ось такий, Таня надіслала мені килимок, теж ботанічної тематики. Він для того, щоб всотувати в себе вологу, коли ти миєш посуд. Ну, ця краса в мене живе на кухні, але я вам принесла, щоб показати, які прекрасні квіти тут є. Так. Не хочу дуже затягуватися. Ще ось такі прекрасні свічечки, і вони дуже будуть актуальні на осінь-зиму. Зараз у нас відключень немає, сподіваюсь, довго не будуть, але це така річ у хазяйстві дуже пригодиться. Так, ще для душі Танюша надіслала мені ось такі карти. Я взагалі перший раз бачу такі карти. Називається «Ботанічне натхнення». І ось такі карти з кожною квіточкою. Ну, давайте з вами поглянемо, що тут у нас є. Так, а дивіться, тут карти з різними ботанічними квітами в такому вінтажному стилі. Бачите, різні. І ось я так зрозуміла, що це для натхнення, це дуже гарно. Для натхнення можна змінювати у себе на столі кожен день. Так. Це теж дуже така ніжна, це дуже гарно. Ну, дуже цікава ідея, я ж кажу, перший раз знайома. Ще я ось тут, ось ще частиночка. Дивіться, це такі прям взагалі весняні квіточки, троянда, це дуже гарно. Це іриси, дивіться, якраз зараз пора. Ну, гортензія і півонії. Це зараз якраз такі самі квіти. Ну, змінюю собі за настроєм, за натхненням. Клас, мені така ідея дуже подобається. Тут з цієї сторони ось так. От. Так що цікава ідея. Буду користуватися нею. Бачила неодноразово у Таніних відео. Таке є. І ось тепер маю і я таке. Також ось така прекрасна серветка, яка накрохмалена. Вона чудово тримає форму і класно. В неї можна використати як піалу. Вона в мене так і стоїть. І ще Танюша подарувала мені ось таку рамочку. Це задня сторона, вона бархатна, вона вже приклеєна. Тут можна підвісити. Так, і у мене, я вже дещо зробила, показала. У мене була ось така вишивка. Я не знаю, вона вінтажна. Колись я придбала цей відрізочок у Софії з Австрії. І він так у мене лежав, я не знала, куди ж його подіти, як його використати. Я знаю, що деякі дівчата шили з нього чохол на ножиці в вінтажному стилі. Ну, я до цього не дійшла, якось мене і руки не дійшли. Ну, лежав собі, де лежав цей шматочок. І ось коли Танюша надіслала мені ось цю рамочку, дівчат, напишіть, така знайома форма, така знайома рама, але я ніяк не згадаю назви. Не хочу тут якось неправильно назвати, а ви напишіть, будь ласочка. Ну, вона, я так зрозуміла, пластикова, але пофарбована під золото.
напилення таке. І я ось так собі змайструвала в той же день таку собі гольничку, пано, бо тут, бачите, вона трохи випукла не сильно. І сюди можна вставляти голочки, от, і дуже обережненько. Я зшила її, як на пінкіп позаду, і ось приклеїла тут клеєм цей бархат. Я вважаю, що вийшло доволі гарно, тим паче така вінтажна штучка в мене вийшла. І ось вона живе в цій корзиночці. Швидесенько вам покажу і будемо переходити до моїх покупочок. Ось такий класнючий будиночок, він важкенький, позаду ось таке маркування. Знаю, що багато дівчаток збирають з United Kingdom, збирають такі будиночки. Я ж не фанат такого, але дуже цікаво. Дата 1900. Зараз наведу 36-й рік, я так зрозуміла. Прекрасний будиночок. Він мені чомусь нагадує будиночок в Закарпатті, тому що там схожі будують будинки з такими розкошами, з такою зеленню. І ось така краса у мене тепер живе на поличці. І мрію колись про таку красу наживо. Так, ось вам покажу, який він красивий. Дуже він мені сподобався, такий атмосферний. І в мене тут поки щось стояти. Так, і Танюша ще надіслала ось в такому пакетику, який я ще не відкривала. Давайте ми відкриємо разом. Ось тут в кожному пакетику є, перепрошую, пошарудю вам. Так, у нас запах трав'яний стоїть. В кожному пакетику, я так зрозуміла, по чаю. Ой, це у нас бузина. Гарно пахне. Бузина. Тут чорнобривці. До речі, часто відео Танюші бачила, як вона п'є чай з чорнобривців. Для мене це щось новеньке, бо я таке ніколи не бачила. Цікаво буде спробувати на смак. Так, і що тут ще у нас? Календула. Календула. Запах. І волошка. Скоро буде сезон волошечок, то ви побачите теж квіти волошок. Так, ось це такі домашні її чаї, які вона збирала власноруч в сільській місцевості. Клас, це такі сільські скарби, боже, я не знаю. Дуже-дуже радію цим подарунком. Вони дуже і душевні, і дуже практичні. Дуже вдячна тобі, дорогенька, за таку увагу і таку красу, яку ти мені надіслала. А ось ще покажу вам ось такий пакетик. Таня, мені тут щось було. У мене була від мережки ось така наліпка. І я її сюди зробила. Буде якийсь тут щось у мене вишивальне носити з собою. Маленький органайзер. Так цікаво вийшло. Так, ну що, дівчата,
Давайте будемо переходити тепер до моїх покупок. Лишу цю красу, бо буду туди дещо складати. І перше, що я вам хотіла показати, це свої невеличкі придбання в мережці. Це я придбала такі коробочки, які дуже класно будуть тримати голочки і не тільки. Але хочу показати вам спочатку ось цей футляр. Це від Emma Ball. Так, фокус. Де ти подівся? О, від Emma Ball футляр для окулярів, але я його не використовую за призначенням. Мені дуже сподобались ці курочки на зеленому фоні, на травичці. І я використовую його як пенал. Так, тут для ручок. Тут дуже приємне таке покриття. Сюди, до речі, класні магніти у мене ліпилися. І ось так з собою я ношу ручки для того, щоб закреслювати символи на схемі. Ну і щось написати. Дуже зручно, гарно закривається. Дуже якісний матеріал, так що ось таке. І до пари я придбала ось таку коробульку, теж магнітну. І буду тут зберігати щось для вишивки, тому що в мене постійно зростають запаси, щось перенести з собою і немає де вже складати. І теж такі курочки гарні. І ще взяла ось таку мініатюрочку, тут уже пташечки маленькі. Камера, фокус. Так. Пташечки. Це саме гольничка. Я чомусь думала, що вона тут магнітиться, але ні, треба буде сюди прикріплювати магнітик окремо, бо голочки в мене зростають і треба десь їх зберігати. Так що такі пташечки. До речі, у мережки вийшов такий же самий футляр, але з такими пташечками. Буде до пари. Ну, я поки що маю ось такий один, мені багато не треба, там побачимо. Дуже цікаво, що моя малеча проявляє інтерес до цих коробочок, але вона їх вже трохи була взяла, покоцала, тому не сильно то й можна давати дітям таке. Так. І прекрасні, мені так вона сподобалась, вона дуже личить до мого столу. Ця така серветка, кошик, і я зберігаю ось це серденько сюди поклала. І покажу вам зараз ще, перепрошую. І у мене вишилось і оформилось ось таке серденько від Samplers Not Forgotten. Ось такий бузок. Я, пам'ятаєте, в минулому відео казала, що я хочу його вишити, поки цвіте бузок. І я радію, що я стримала цю обіцянку сама собі. І ось вишила таку красу і зібрала. Мені дуже сподобались кольори. І вишила я в той же вечір зібрала. Власноруч, повністю пошита вона вручну. Машинка не торкалася цієї гольнички. І ось така краса в мене вийшла. Вишивала я на 36-му каунті тканинка від Wix Dye Works, так само і ниточки. За ключем треба було вишивати в одну ниточку, але мені здалося, що дві краще. І дуже надихнула мене на це серденько Наталя. Наталя з мережки, вітаю, знаю, що дивитесь мої відео. І хочу передати вам привіт і сказати, що ви мене дуже-дуже надихнули на відшив цієї гольнички, цього бузочку. І дивлячись, як у вас зростали хрестики, я вирішила, що в мене теж має відбутися ця краса. Тим паче вже тоді бузок відцвітав, і я встигла. Шкода, що мені не вдалося зробити фотографії, але сам факт, що я його вишивала під час цвітіння бузку, мене тішить. І так, ще хочу сказати, що мені дуже сподобалось відшивати в дві ниточки, хоча їх треба, наголошую, вишивати в одну, але мені здається, що дві ниточки виглядає більш так соковито, об'ємніше.
створюється такий 3D-ефект. Ну, це мій погляд такий. Ви вишиваєте так, як вам зручно і як звикли. Стрічечка тут шебі, вона шовкова. І я вирішила ось це мереживко, яке по краям, використати теж тут, тому що мені шкода було його викидувати, воно таке досить гарне. І мереживо теж я пришивала вручну і розібралась, як ішу, і ось така в мене красунечка вийшла. Покажу, що в мене залишилася тканинка. Я так взяла собі, акуратно вирізала ту частину, де гарно лежить бузок. І ось така в мене тканиночка ще лишилася. Доволі гарна. І я планую її десь теж використати, можливо, якусь мініатюрну гольничку. Якість тканинки, прям дуже класна, дуже якісна. Тому я зберегла. Не могла я її викинути. Так що ось такий клаптичок буде чекати свого часу. Ну і так класно у мене поселилися ці гольнички в цій дуже вдалій корзинці. Дивіться, хіба не краса? Вони мене самі знайшли. Так, зараз красивенько так, отак покладемо. Ну і ось ця вінтажна, будемо називати вінтажне пано його. Теж тут так. Давайте ось так поставимо. Так, це з моїх таких виробів. Ще покажу, що я не пам'ятаю, чи показувала, що придбала у Іри Hobby Bee ось таких 2 піни. Так, фокус не хоче. Слухайте, не хоче. Ось таких 2 піни. Якість трохи. Це нарциси і волошечка. Так, вони в мене стоять до пари ось тут. Ще в мене і отакий пін. Тепер їх 3. Це нарцисики. 2 нарцисики. І 1 волошечка. Так. Щось не хоче камера гарно фокусувати. В чому проблема? Так, дівчата, йдемо далі. Мої придбання. Хочу сказати, що майже місяць, майже не майже, а місяць кожної суботи ми з дівчатами їздимо в творчу майстерню і зустрічаємося. У нас там такі творчі посиденьки. Ми відшиваємо наборчики, ми відшивали марки, так. І, як же ж не піти звідти і не придбати якусь красу для себе, якісь смаколики. Я дуже довго хотіла від кольорової ось таку бандуру. Так, фокус. І нарешті на одній зустрічі приїхали дівчатам наборчики, і я вхопила ось таку красу. Дуже подобається мені в такому українському стилі, і я не встояла. Це така відпочивалочка буде в мене на вихідних. Так, йдемо далі. Що ще я придбала? Теж якраз, покажу вам так, приїхали від Вікторії Попович ось така подушечка і ось такий світильник до творчої приїхали. І я не могла, я як побачила цю вишиту подушку, потримала її, пообіймалася з ними, пофотографувала її. Я розумію, що це мій сюжет, я не встояла, і я придбала ось таку схему, а називається вона «Трояндовий закуточок». І можна відшити
і як абажур ось такий, і оформити, і відшити таку подушечку. І можна відшити навіть ось таку рамочку. Це вже як ваша душа забажає. Так, дуже класна схема, вона кольорова. Ось тут можна подивитися. Так. І я придбала також до неї тканинку. Ось вона такого плану. Це в нас Belfast, 32-й каунт. Мені дуже полюбився цей каунт. Він дуже зручний у вишиванні, хрестики рівнесенькі, немає ніяких таких сильних дірочок. І як подивилась відшив, то це просто краса. Тому хочу собі таке зробити. Придбала, поки є така можливість. Так. Ще придбала ось такі тканинки. У мене з тканинками прям взагалі біда. Я їх не мала дотепер. Я вишивала те, що було в наборах. І якогось такого різнобарв'я я взагалі не знаю, не мала. Я бачу, дівчата мають, міняють, дістають. Я такої розкоші собі не мала. І ось я побачила, що в творчу приїхала ось така тканинка, такого ніжно, такого зеленого кольору. Я не знаю, на камері, може, не так передається вам. Вона на камері блідіша, в житті трошечки яскравіша. І ця такого кольору м'яти. Так, це, зараз я вам скажу, це Мурано. Тут немає надпису, але мені підказали дівчата, що це Мурано, теж 32-й каунт. Дуже класний. 32-й каунт, це тепер мій улюбленець. І це кашель, теж розкішна тканинка. І також, це 28-й. Теж непоганий. Так, і нарешті придбала собі Ньюкасл, 40-ку. Дивіться, цей колір, льон. І я на 40-му ще нічого не відшивала. Буду пробувати. Не знаю, напевно, що так, в одну ниточку. Дуже гарний вибір в творчій майстрині тканиночок. Дівчата стараються, замовляють гарні кольори, гарні якості. І якщо вам треба якась тканинка, то можна замовити і онлайн у дівчат, вони вам допоможуть, підберуть. І дуже багато схем, особливо Вікторії Попович, Лелі. І ще хочу вам показати, що я придбала останню новиночку у Лелі. Це ось така пречудова півонія. Ця новиночка нещодавно вийшла. Вона буде вишиватися на Мурано 32-му каунті. Мій улюблений Цвейгард. Ось ця тканинка. Давайте з вами порозглядаємо. Дуже класна, дуже приємна на дотик. Мурано теж мені дуже подобається. Вона така щільна і водночас м'якенька. Вже є голочка в наборі і класний органайзер, в якому все продумано. Ця косичка просто крутезна, а кольори, дівчата, просто соковиті. І дуже класний органайзер, тут ниточки приклеєні, і їх можна висмикнути, і яку тобі потрібна ниточка, вона не загубиться, ти собі просто береш, вишиваєш. Дуже класно придумано. І вже всі позначки, ти вже бачиш, який це номер, яка позначка, взагалі все, не треба навіть нікуди підглядати. І саме головне, що є Фантастіч. Дівчата, я раніше вишивала по паперовій схемі, і я і зараз вишиваю. Я прихильниця все ж таки паперових схем, а ще й кольорових, то це взагалі пісня. Але як тільки я спробувала відшивати Фантастіч, деякі свої процеси, я просто
Я, я не знаю, мені дуже сподобалось. Не знаю, як навіть висловити це слово. І планую цю півонію також відшивати по Фантастіч. І ще хочу сказати, що у нас з 1 червня стартує спільний відшив квіточок від Леля, який організувала Владіслава Стіч. Ви можете ще приєднатися, написавши Владі в Instagram Дірект, і вона вас доєднає до групи в Телеграм, де є всі правила. І хто хоче вишивати усі квіточки від Лелі, так, ми спочатку думали стартувати з цієї квіточки. Так, не у всіх вона була. Але дівчата подумали і вирішили, що підійдуть усі квіти з серії, весняні квіти. І ми, кожна зі своєю квіткою, я буду з півонією. Тим паче мені хочеться спробувати новинку. І тут такі кольори. І півонія – це взагалі моя тема. У мене лежить декілька півоній, я зараз вам покажу. І я хочу їх теж розпочати, але немає фізично часу. Ось такий подаруночок від моєї вишивальної подруги Юлі. І це лежить ще з того року новиночка від Mill Hill півонія. Ще не розпочинаю, але дуже кортить, а цю, я думаю, взяти на якісь вихідні, так, погратися, відволіктися від великих процесів. Отже, півонії просто мене заполонили. Я ще хочу букет півоній сходити, купити на базарі у бабусь. Я думаю, що наступне включення може бути, тут можуть стояти півонії або іриси. Не знаю, як вдасться, або і те, і те. От. І ще мені в подаруночок Леля надіслала ось таку схемку лимончиків. Безкоштовна схемка, теж дуже приємно, дякую. Так, ми тоді рухаємося далі. І я ще хочу вам показати такий невеличкий подаруночок, сюрприз від творчої майстрині. Так, знаєте, дуже приємно. У нас в цю суботу відбулася ще одна зустріч, і була не просто зустріч, а фотосесія така невеличка. Ми з дівчатками вбиралися в квіткові сукні, вишивали квіткові набори, смакували чай, каву, хто що любить, і спілкувалися. І, знаєте, так гарно провели суботній день, що він взагалі дуже швидко пройшов, що ми не хотіли навіть розставатися. І запрошуємо всіх дівчаток, які теж хочуть так провести час, запрошуємо вас в Києві, якщо ви в Києві, в творчу майстриню, приходьте, але заздалегідь треба записатися в Дірект, обов'язково, тому що місця обмежені, і ви зможете отримати колосальне натхнення, подивитися новинки, придбати їх в першу чергу, пофотографуватися, так, якщо є такий запит. Якщо буде ще такі запити, то я обов'язково пофотографую. У мене є дзеркальна камера, хоч і старенька, але мені дуже подобається фотографувати. І якщо буде у вас таке бажання, приходьте в творчу майстриню і проведемо ще таку фотосесію. А я хочу показати вам, що ж мені дівчатка подарували, презентували. В нас не обходиться без подарунків, розумієте? Ось такий прекраснючий екологічний блокнотик. Він такий дуже приємний на дотик, з тканинки. Тут вишиті квіти рожевенькі, так? Вже і дивіться, тут можна записувати свої вишивальні мрії. Я взагалі дуже люблю блокноти. Правда, ще не знаю, що сюди можна записати, буду ще думати, можливо, якісь свої вишивальні плани, мрії, але буду бачити, але я дуже вдячна, я такі речі люблю, ціную і дякую, дівчатка, творча майстриня, за такий презентик. Це прям саме серденько. Так що не можу натішитися. Так. Дівчата, це ще не все.
Так, я сама вже думала, що це все. Хочу вам ще показати, що у мене ще вишилось на одній зустрічі в творчій майстрині. Я за неї геть забула. Пам'ятаєте, на минулому тижні в нас був День вишитої сорочки. Мені так подобається називати, не День вишиванки. Воно якось гарно звучало, аж поки я не дізналася, що правильно називати День вишитої сорочки. Воно так благородніше, на мій погляд, звучить День вишитої сорочки. Вишиванка це якось, можна так, не знаю. Добре, я не буду нічого тут висловлювати, бо зараз набіжать. Я буду казати День вишитої сорочки. І хочу сказати, що у мене є дві вишиті сорочки. Одна була придбана ще в далекому 10-му році. Вона вишита вручну, але не мною, а майстринями з Івано-Франківщини. Але, на жаль, я в неї не влажу. Вона червона, чорна, класична, і я подарувала її доні, на якій вона сидить пречудово, а я вже, на жаль, виросла з неї. Але тішу, що доня має на постійній основі, а в мене ще є моя вишита сорочка, вишита сорочка фабрична, весільна. Вона машинна вишивка, і для мене трохи те, що вишите машини, не так цінується, як вишите вручну. Всі ми знаємо, що ручна робота більш цінується. І ось я розумію, що в одну сорочку я не влажу, друга вишита, вона весільна, її особо так на кожен день не поносиш, вона з такої прозорої тканинки, тільки десь кудись щось так нарядно одягтися. І я розумію, що я залишилася без сорочки. І я розумію, що це не ок. Для мене це не ок. І я декілька років вже наважувалася, хотіла сама вишити сорочку, але не було підходящого візерунку, тканини. Ось страшно розпочинати такий проєкт. До чого я це все веду? Зараз ви зрозумієте. І ось на одній зустрічі з дівчатами в творчій майстрині ми почали вишивати невеличкі вишиваночки. Так, зараз я знайду. Ось у чарівної країни, покажу вам, вийшла така новиночка, серія таких. Це екошкіра. Ось така в мене була вишиванка, червоно-чорна. І тому я взяла ось цю. Мені так вона більше сподобалася. І я почала її там вишивати, але, вибачте, шарую вам, але ніяк по-іншому не вийде. Перепрошую. Зараз хочу вам показати, що в мене тут. Так, а навишивалося в мене ось таке. Це має бути спинка. Вже бачите, я її майже зробила, майже довишивала, але не зібрала. Тому що я тут зробила помилку. Мені треба було цей бекстіч. Так, зараз візьму ножиці. Мені потрібно було ось цей бекстіч почати з оцієї, цю дірочку треба. Тепер треба мені буде переробити. Так, переробити трошечки і зшити. І рукавчики теж у мене готові. Так, така ось буде робота. Так, виглядає не дуже, тому що вона не зібрана. Але я думаю, що до кінця тижня я над цим попрацюю і зроблю. І я чому почала розповідати про вишиванку? Тому що ось ця маленька вишиваночка-брелочок, вона потім стане брелком, мене спонукала до того, щоб я замовила собі справжню вже схему, справжню вишиванку. І ви не повірите, але у Лелітка була акція один день, щоб замовити бажану схему для вишиття сорочки і крій. Що я і зробила. Дівчата, я така
задоволена, що так воно співпало. Знову ж таки, буду шарудіти, ну перепрошую. Я знаю, що не всі люблять ці звуки, але воно в мене ще запаковане, тому ось так. І я замовила собі. Ось ви можете побачити, ось такий буклет мені прийшов. І ось тут варіанти різних вишиванок. І яворівські пташечки. Так. І львівська берегиня. І мамі моїй, наприклад, сподобалась ось ця галицька сорочка. Вона така цікава теж, наче в крапочку. І це зорі гарні такі. І я собі замовила ось таку схему жіночої сорочки ружі. Мені дуже сподобався цей візерунок. Він мені нагадує, знаєте, моє дитинство, вишиті бабусині подушки. Дуже часто бабусі вишивали саме такий візерунок і вишиті рушники. Навіть десь у мене десь в шафі лежать схожі. І ви знаєте, це так мене віднесло в дитинство, і така мені здалась, що ця сорочка тепла, що я зрозуміла, що ось нарешті я знайшла собі візерунок до своєї майбутньої вишитої сорочки. Взяла саме ось регланом і буду над нею працювати. Тут ось так. І, звісно ж, взяла крій. Ось такий крій. Дуже такий товстелезний. Тут на багато розмірів. Буду ще розглядати. Ще, з пташечками теж дуже гарно. Я це зараз так дивлюся. Теж дуже гарно і легко шиється. Треба ще буде розібратися, як, що до чого, не поспішати, тому що це такий великий проєкт, я вважаю, і схибити я не маю права. І треба буде вирішити, яку я тканинку хочу, яку замовити. Я впевнена, що я вишию її досить охайно, тому що в мене нема проблем з вишивкою, вже достатньо добре вишиваю довго. Єдине, що це з тканиною треба не прогадати і гарно зшити. Взагалі кажуть, що бажано збирати вручну. Я ще не знаю, настільки я готова вручну збирати таку велику річ. Але буду бачити. Все буде по мірі приходити дуже красиво. І мені дуже подобаються ці пишні рукава. Це прям взагалі мій стиль. Так що ось такі справи. Вишивальні справи, дівчата. Що ж, тож, бачите, до чого можуть призвести ось такі маленькі сорочечки, брелочки, а саме, головне, вишивальні ось такі зустрічі. Бо ми з дівчатами не просто вишиваємо, ми обговорюємо різні теми, житейські і вишивальні. Тому ось такі ідеї народжуються саме в такому спілкуванні. Так, я вам ще не все показала. Сьогодні таке відео буде про покупки, я думаю, що ви таке любите. Ще до мене приїхала ось така чудова, пречудова корзиночка, така сумочка, верніше, від Оленки Волочкової. Дівчата, цей принт мене просто закохав в себе. Цей колір зелений, ці пташечки, квіти. Я просто закохана. Я як побачила у Оленки цю красиву корзиночку і кажу, що я теж таку хочу. Тут зараз в мене лежать ниточки від Teleartis пухнасті до одного мого проєкту. І олівчик лежить. До речі, треба його прибрати, бо він може помалювати. Це я його так від маленької своєї ховаю. Він може помалювати мені тут все. І ось такий чудовий шармик, пташечка в клітинці і шовкова стрічка. Якість неймовірна. Так що, якщо ви досі вагаєтесь, чи треба вам такі сумочки від Олени, то не вагайтесь, вони треба. Тому що сюди можна покласти все, що вам треба до свого процесу. І, по-друге, це дуже мега красиво. Так.
Так що ось таку маю я. А покажу, до чого ж тут ті пухнасті ниточки. Я довго облизувалася на один проєкт, на одну авантюру, але так склалося, що я вчасно не наважилася. І коли я побачила, як дівчата вишивають, які там прекрасні виходять сюжети, і коли я побачила вживу це, я зрозуміла, що я втратила. І я думаю, боже, а можна вже приєднатися? І ось коли, це я зараз говорю про Телеартіс. Можливо, ви знаєте, так, у Телеартіс проходила, і зараз ще проходить авантюра, вже, мабуть, закінчується «Миті весни». І Аліна написала, що є така можливість придбати ще наборчики. І я тут же відповіла, що я хочу, хоча я, як то кажуть, в останній вагон влізла. Вже як є, добре, що я там. І вона надіслала всі матеріали, тканинку, всі ниточки. І схеми в телеграм-групі були. І є. І ось я вам покажу, що у мене на якому етапі. Я, звісно, на першому етапі відшиву. Це такий сирий процес, можна сказати. Але подивіться, я вже ще, правда, не розпушувала, але це оці пухнасті ниточки. Так, як би так вам показати, щоб ви могли побачити. Це ось ці пухнасті ниточки Телеартіс. Якщо ви ними користуєтесь, то ви знаєте, про що я говорю. Якщо ні, то вони неймовірні. Це просто вони передають як живі кульбабки. Так, я не поспішаю, я одну чи дві в день вишиваю, просто що я швидше вишила, але у мене ще є деякі процеси, які я порозводила, душа дуже просить, не можу відмовити. І я хочу мати зараз такий в мене стан, що мені хочеться все і одразу, тому я не відмовляю собі. Так що далі буде продовження, можете слідкувати в інстаграмі, ви побачите. Так, і ще над чим я працюю. А працюю я ще над такою красою вінтажною. Подивіться, вимальовується вже ніжна трояндочка. Цікаво, чи здогадаєтеся ви, що це за вишивка. Підкажу, що тканиночка Wix Dye Works від нитки так само, ручного фарбування. Вишивається на 36-му каунті, але я вишиваю 2 ниточки. Десь ви таке вже, мабуть, чули, так? І я вам показую, що я вишиваю наступне серденько від Samplers Not Forgotten. Клас! Дуже воно мені подобається, і вони нарешті з'явилися в мережці. І я не втрималась і собі замовила. Буду замовляти по одному серденьку, тому що набори не з дешевих, дуже дорогі матеріали і, в принципі, якісні. Єдине, що це ниточки. Зараз я вам покажу. Зараз. Ось я собі так організувала ниточки на Зайко Стіч. Ось ви бачите, так, манюсінькі. В принципі, працювати можна. Ось це шиця. У мене зараз я нею вишиваю. Так. Так, це мої такі процеси. І покажу вам ще лелю, мускарики свої, щоб ви бачили, що я не сачкую, що я її просуваю. І ось на такому етапі в мене зараз вишиті мускарики від Лелі. Вже, ви бачите, стільчик вимальовується, вишиваю я по Fanta Stitch, і завдяки цій програмці цей набір летить просто. І дуже класна тканинка. Я її замінила, розказувала про це в минулих своїх відео, повторюватись не буду. Кому цікаво, перейдіть трошки вище,
і поглянути. Дуже хочу швидше завершити цей набір. Мала я ще на тому тижні його, як то кажуть, зробити. Але сталася зі мною авантюра, сталася зі мною Samplers Not Forgotten, і все, я пропала. То я ж кажу, розвела я процесів, дівчата, але не можу собі відмовити. Ось наразі в мене 4 процеси. Ой, сповзає. Наразі у мене 4 процеси разом з цією малесенькою вишиваночкою. Ну що ж, буду працювати, є що робити, бо там 1 числа стартує півонія, я мушу себе якось організувати і швидесенько це закінчити. А я ще думала на вихідних повишивати півонію. Куди ще ту півонію вишивати? Але дуже хочеться, тому що сезон. Хочеться от сезон, коли вишиваєш, воно прямо ж такий азарт іде. І швидше рухається вишивка. Отже, це такі мої процеси, мої придбання. Пишіть в коментарях, як вам це все, чи не забагато, як вам подаруночки, що вам найбільше сподобалось. Можливо, щось не сподобалося, теж має місце бути. Я сподіваюся, що я нічого не забула і все вам показала, бо мені хотілося поділитися. Вже давно так не виходила, десь вже 2 тижні, я так думаю, пройшло. От. І я бажаю вам гарного дня і гарного закінчення цього тижня, бо сьогодні середа. От. Гарного закінчення цього тижня, щоб ми з вами були живі-здорові, берегли себе та близьких, так? І насолоджувались цією весною, яка на цьому тижні закінчується і розпочинається літо. Отже, дякую вам, дівчата, за перегляд, за увагу. Чекаю вас в коментарях, з вас обов'язково підписка, коментар для просування українського каналу. І зустрінемось з вами через деякий час. На все добре. Па-па!